Економічний націоналізм. В Івано-Франківську відбулася 8-ма всеукраїнська наукова конференція. Цьогорічною темою засідання стала ідеологія українського націоналізму на сучасному етапі розбудови української держави. Деталі у наступному матеріалі. Конференція «Економічний націоналізм» триває щорічно з 2006-го. На ній присутні представники майже всіх областей України, а також іноземні фахівці. За словами голови облради Олександра Сича, ця тема завжди є актуальною. Економічним націоналізмом називають політику держав, які спрямовують свої дії на захист національної економіки, для того, щоб вона працювала в національних інтересах, а не в інтересах транснаціональних компаній або ж не в приватних інтересах. Зрозуміло, що в українських умовах, коли економіка працює в інтересах олігархічних груп, і коли в нашу економіку, як сировинний придаток, нас розглядають транснаціональні компанії, питання економічного націоналізму вкрай важливе. На конференцію приїхали науковці з інших держав. Кажуть, їм небайдужа доля України. До прикладу, Даріо Шматерняк – фахівець із Польщі. Впевнений, найважливішими сферами економічного націоналізму є оборонна промисловість та енергетика. В умовах зараз економічної лібералізації, на мою думку, ці дві сфери їм треба залишати, може, не під повним контролем, але під більш-менш наглядом кожної держави. Це дуже сильно про це свідчить саме приклад України, яка зараз діє вже четвертий, вже майже п'ятий рік в умовах зовнішньої російської агресії. За словами доктора економічних наук, професорки з Києва Валентини Попової, в Україні тему економічного націоналізму майже не досліджували. А це є великою проблемою суспільства. Україна, як, скажімо так, одна з найгірших країн світу за показниками соціально-економічного розвитку. Ми системно досліджуємо питання економічного розвитку вже більше 20 років. Так ось, всі країни світу мають не тільки концепції економічного націоналізму, а стратегії економічного націоналізму на рівні урядів для того, щоб впроваджувати їх в дію і піднімати показники соціально-економічного розвитку. В Україні, на жаль, оце перший майданчик. Олег Тягнебок каже, такі конференції є вкрай важливими, адже згодом на їх основі будуються закони України. Вони пізніше використовуються праці і результати роботи цих конференцій, пізніше використовуються нашими народними депутатами в частині законотворення. Ідеї, які були подані під час тих конференцій, і ті праці, які пізніше видавалися в тих збірниках, вони навіть бралися за основу написання цих законопроєктів. Загалом від 2006 року участь в конференціях взяли понад 450 науковців із 7 країн.